Очільник міста у відрядженні в Одесі, де проходить церемонія введення до складу Військово-морських сил України патрульного катера «Суми» та «Фастів», отриманих за програмою військової допомоги із США. Апаратну нараду проводить заступник міського голови Михайло Бондаренко. Хочу побажати військовим морякам, які будуть нести службу на цьому катері, здоров'я, щастя, витримки і успіхів. І щоб вони, і я впевнений, що вони не соромлять ті козацькі традиції, якими славиться наше славетне місто. У Сумах спостерігається тенденція до зменшення кількості нових випадків захворювання на коронавірус та кількості госпіталізованих. За минулу добу COVID-19 підтвердили у 63 сумчан. Одна людина померла. На минулому тижні захворіло 625 сумчан, що менше на 24% ніж попереднього тижня, коли було зареєстровано 819 випадків захворювання. Серед захворілих 83 дитини та 9 медичних працівників. На минулому тижні зафіксовано 24 летальні випадки внаслідок коронавірусної хвороби, що менше, ніж попереднього тижня, коли було зареєстровано 42 випадки. З 9 грудня буде розширений перелік професій, для яких щеплення від ковіду є обов'язковим. Додаються представники державних підприємств, що входять до сфери управління центральної виконавчої влади, соціальні працівники, а також співробітники підприємств, установ та організацій, що мають стратегічне значення для економіки і безпеки держави. Відсьогодні вступили в дію нові правила карантину для невакцинованих у жовтій зоні та про скорочення терміну дії ковід-сертифікатів. Йдеться про 30 днів замість 120. У Сумах вакциновано понад 74% дорослого населення. Щеплення проводять в центрах і пунктах вакцинації та торгово-розважальних центрах. На лікуванні перебуває 337 дорослих хворих. Зайнято 54% ліжок, виділених для лікування хворих на коронавірусну інфекцію, та 20 дітей. Серед всіх дорослих, що перебувають на стаціонарному лікуванні, 81% – це невакциновані особи. Серед хворих, які зараз знаходяться на кисневій терапії, 89% невакцинованих осіб, а серед осіб, які потребують інтенсивної терапії та реанімації, 100% осіб є нещепленими. Під час перевірки виконання перевізниками карантинних обмежень працівниками поліції складено один протокол на водія за перевищення кількості пасажирів у салоні автобуса. Та вже 6 грудня із набуттям чинності змін до постанови Кабінету міністрів України на території Сумської міської громади перевозитимуть більшу кількість пасажирів. Проти того, як було перевезення тільки по сидячим місцям, додано перевезення по стоячим місцям в кількості до 50% від дозволеної кількості стоячих місць. Це дуже полегшить перевезення, особливо в пікові години, вранку та ввечері. І особливо це більше більш міським пасажирським транспортом, таким як тролейбуси та великі автобуси. У дитячому садочку «Світлячок» тривають останні приготування. Для маленьких сумчан вже розробили перспективне меню. Після отримання сертифікату відповідності об'єкт буде введено в експлуатацію. Відділ у справах молоді і спорту реорганізовано на два відділи – фізичної культури та спорту, який очолить Єлизавета Обравіт, та молодіжної політики, яким керуватиме Тетяна Сахнюк. За матеріалами Сумської міськради Марина Карпенко, АТВ.